Вітаю вас, я Таміла Іванова. Як завжди у цій годині ми підбиваємо підсумки минулих 7 днів. Вони, безперечно, були дуже насиченими і в Україні, і на Херсонщині, зокрема. Тож сьогодні у програмі про таке. Херсонщина за єдність України. Сьогоднішні події змусили вийти на вулиці міст навіть тих, хто за всім, що відбувається у державі, спостерігав збоку. Наша область без вищого керівництва і губернатор Микола Костяк і голова обласної ради Віктор Пелих у відставці. Українці сумують за загиблими. У п'ятницю виповнилося 9 днів від страшної події у Києві, коли від снайперських куль полягли десятки неозброєних людей. Топ-новина сьогоднішнього дня. Виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради України Олександр Турчинов своїм указом від 2 березня 2014 року призначив головою Херсонської обласної державної адміністрації Юрія Віталійовича Одарченка. Безпрецедентний випадок за всю історію України. Росія збирається вести війська на територію нашої держави. Таке звернення російського президента учора одностайно підтримала Рада Федерації Російської Федерації. Свідомі українці повстали проти таких дій і масово по всіх містах вийшли на мітинги, навіть ті, хто до останнього часу був стороннім спостерігачем. Сьогодні парламент зібрався на закрите засідання, під час якого ухвалив 3 постанови. Зокрема, Верховна Рада України звернулася до держав-гарантів відповідно до Будапештського меморандуму забезпечити територіальну цілісність України. Також парламент висловив солідарність зі Збройними силами України та задекларував переведення Збройних сил України повну бойову готовність. Окрім того, Верховна Рада передбачила необхідність формування групи для проведення переговорів із Російською Федерацією. Рада національної безпеки також вирішила утворити оперативний штаб із питань реагування на ситуацію в Криму та Севастополі на чолі з Андрієм Парубієм та з включенням представників Кабміну, Міноборони, МВС, прикордонної служби, СБУ та інших органів влади. Кабінету міністрів доручили невідкладно виділити необхідні фінансові, матеріально-технічні та інші ресурси для належного забезпечення безпеки, прав та інтересів громадян України, суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності державних кордонів. А Міністерство закордонних справ невідкладно звернутися до зовнішньополітичних відомств окремих держав із закликом забезпечити безпеку України та провести відповідні консультації офіційних осіб у місті Києві. МВС доручено забезпечити посилену охорону об'єктів енергетики та критичної інфраструктури. Парламент прийняв рішення про те, щоб Росія невідкладно виконала угоду про тимчасове перебування Чорноморського флоту на території України, яка передбачає термінове відведення військ Росії в місця постійної дислокації. Також парламент зазначив, що пересування як солдатів, так і техніки, так і озброєння, які є на території України і належать до Російської Федерації, можливе тільки у випадку наявності дозволу компетентних органів України. Нагадаю ще раз, що Україна не надавала дозволу Росії на заведення додаткового контингенту в розмірі 6 тисяч військовослужбовців. Тому ми також звернулися до президента Росії не приймати рішення щодо фактичного оголошення війни Україні, а саме застосування Збройних сил на території України. Наше зараз завдання – це вжити всіх заходів для вирішення збройного конфлікту, який спровокований Російською Федерацією без будь-яких підстав на території України, виключно вирішити це мирним шляхом. Неспокійно було сьогодні на Херсонщині. Закиди з боку Росії не можуть залишити байдужою переважну більшість наших співгромадян. Аби висловити власну думку, люди виходять на вулиці. Сьогодні у Херсоні відбулося одночасно 2 мітинги. Представники російських організацій та прибічники комуністичної ідеології відстоювали вікове єднання українців з сусіднім народом. Російський триколор, білоруський стяг, червоні та георгіївські прапори майоріли над кількома сотнями мітингарів. Іншу і найбільшу частину Майдану зайняли херсонці, які прийшли висловити незгоду з агресивною політикою Кремля стосовно України.
Два мітинги розділяв кордон з правоохоронців, які забезпечували громадський порядок. О 12-й годині площа Свободи заповнюється людьми. Організованою колоною підходять херсонці з російськими і червоними стягами. Фашизм не пройде! На постаменті пам'ятника розпочинається інший мітинг на противагу проросійському. Слово надають всім охочим. Вони висловлюються проти введення російських військ до України і підтримують діючий уряд. У прихильників єдиної України – синьо-жовті стрічки. У багатьох херсонців родичі мешкають у Росії, також вони спілкуються російською мовою. І загроза братовбивчої війни змусила жителів міста вийти на мітинг. У меня очень много родственников, моя мама живет в России, и я прошу ее, чтобы она не разрешила, чтобы российские солдаты стреляли в украинцев. Это, в общем-то, сейчас катастрофа, потому что мы семьи, мы по две стороны, скажем так, находимся сейчас баррикад, будем так говорить, а этого не должно быть, мы все братья. Я этническая россиянка, вся моя семья, мать моя живет в России, в Орловской области, но я уже около 40 лет живу здесь, в Херсоне, работаю в университете херсонском, кафедра русского языка, преподаю русский язык, и никогда не было никаких ущемлений в этом отношении. И мне просто обидно, что сейчас идет ложная информация. Вот сегодня буквально я звонила домой в Россию матери, и я с ужасом узнавала, какие о нас там идут разговоры, что здесь захватили все бендеровцы, что русских здесь уничтожают, что здесь уже голод, что в школах все смели, и уже мать зовет: «Приезжай домой скорее». Просто вот такая ложь, і поэтому я не могла стерпеть і прийшла сюди. Мова не розділяє тих, хто хоче жити в Україні. Багато хто володіє кількома, і саме зараз час не розділятися за мовною, політичною, релігійною ознаками, а підтримати один одного, говорять херсонці. Я вирос в русскоговорящому районі, в Херсоні, в регіоні русскоговорящому, но можу говорити на українському, можу говорити на французькому, можу говорити на англійському. І я не думаю, що язик является той причиной, которая может делить страну надвое, потому что мы можем думать на разных языках, мы можем говорить на разных языках, мы можем иметь те или иные политические взгляды, но самое важное, чтобы у нас был один единый мирный дом. Херсон и херсонцы, вот насколько видите, сегодня вышли на площадь Свободы, как бы это же площадь Свободы есть. И такого количества как бы херсонцев не было ни на одном Майдане. Матері Херсонщини підтримали звернення до матерів Криму. В ньому вони закликають не віддавати своїх синів до армії, яка буде слідувати амбіціям Кремля, і воювати зі всім світом. Матері об'єдналися у дійсно народне ополчення. Я сьогодні тут стою за мир, як ви бачите. У мене є діти, і я не хочу, щоб вони були, щоб їх стріляли. Я не хочу. Я за мир. Здесь женщины собрались, уже коалиция какая-то или группа женщин, большущая группа женщин Херсона, они за мир, они за то, чтобы никто ни в кого не стрелял. У іншої сторони свої аргументи. Вони виступають за федералізацію півдня і сходу, проти засилля, як вони говорять, музичок та інших радикально настроєних молодиків, які можуть все зруйнувати в нашій області. Здесь собрались люди, которым не проплачивают. Они не хотят, чтобы дальше вот здесь вот нами управляли те, кто доводит нас до последнего края. Мы к ним не лезем. Чего они лезут к нам? Кто их сюда звал? Ездите в свой Бандерштат и там себе делайте все, что вы хотите. Ломайте, бейте, крушите. А здесь оставьте нам наше, что мы, что наши родители настроили, что мы настроили. Мы хотим оставить это все своим детям, а не бандерам. Хоча самі були доволі агресивними і спробували закрити об'єктив камери. Вали дома і людей теж не так. Росія, защити! Кілька прикрих інцидентів, наприклад, з бабусею, яка щось написала на плакаті, і коли хлопець порвав його, намагалася вчинити сварку. Але її швидко заспокоїли самі ж херсонці. Загалом атмосфера була спокійною, митингарі перегукувалися лозунгами. Україна! Приміщення облдержадміністрації під охороною міліціонерів, всередині розташувався штаб самооборони. Тут можна зігрітися, випити чаю з бутербродами. Є медпункт та прес-центр. Самооборона провела тут всю ніч. Вона минула без будь-яких інцидентів. Хоча була морально важкою після новин про можливість введення військ Російської Федерації. Крим – наш сусід, тому самооборона була напоготові.
Херсон – это, по сути, ворота из Крыма в Украину. Громада Херсонщины, вне зависимости от политических предпочтений, языковых, религиозных различий, ну, фактически в едином порыве встала на защиту территориальной целостности Украины. Міліція працює у посиленому режимі. Правоохоронці розділяють два мітинги, щоб уникнути сутичок. Також охороняють периметр площі. Будь-яких правопорушень не було зафіксовано. Міліція УМВС забезпечує тут охорону громадського порядку, проводимо профілактичну роботу, закликаємо громадян бути вічними, толерантними, щоб не допустити ніяких бійок. Порядок допомагали забезпечувати самооборонівці, з'явились прапори повітряно-десантних військ, також були афганці та козаки. На житлових будинках, які оточують площу Свободи, замайоріли українські прапори. Їхню появу вітав Майдан. О 2-й годині дня прибічники федералізації України покинули площу організованою ходою під пісні комуністичної доби. Після того, як учасники так званого антимайдану пішли з площі Свободи, увагу усіх присутніх повернулася до імпровізованої сцени. Сьогодні тут лунають гасла, які підтверджують думку багатьох жителів нашої держави – Україна соборна та єдина. Одна, єдина, соборна Україна! Настрої серед натовпу різняться, але в цілому жителі Херсона виступають проти будь-яких збройних конфліктів з Росією. Прийшов підтримати Україну, цілісність її, незалежність, проти війни, проти вторження військ, будь-яких, будь-то російські, будь-то натовські, будь-то ООНовські. Тобто за мир прежде всього і за цілісність України. Я хочу звернутися до всіх людей, що не росіяни винні. Вони такі ж самі, як і ми люди. І у нас дуже багато спільного з росіянами. Але політика Путіна і політика Російської Думи і нашого КПУ теж саме підтримують агресію Росії в Україну. Люди стурбовані ситуацією, що склалася в Автономній Республіці Крим. Дехто зі сльозами на очах говорить, що бояться загострення конфлікту і не бажають розділення України. Я русская, у меня родители русские, но всю жизнь прожили здесь. Как вот такое может быть? В історичні моменти, коли важлива єдність всього народу, в усі віки українців об'єднував національний гімн. Тому цього дня увесь Херсонський майдан разом заспівав. Запанує ми, браття, у своїй хто співає державний гімн сьогодні, тут є українець. І як би нам наші оповіт не говорили, що це не та пісня, ви співаєте, вона нас надихає на боротьбу за дійсно суверенну, незалежну Україну. А під імпровізованою сценою наразі триває запис у ряди Народної самооборони Херсона. Усі охочі патрулювати місто разом із співробітниками міліції та охороняти правопорядок можуть доєднатися до більш ніж 400 добровольців. 67 чоловік тільки сьогодні, тільки зараз є. В цілому по Херсону свої 400 чоловік. За останні десь 7 днів нашою головною ціллю є охорона общественного порядка в місті. Мы приглашаем всех херсонцев, жителей Херсона, объединиться, чтобы обеспечить общественный порядок. Вместе с милицией мы охраняем общественный порядок в городе. Народні вічі сьогодні збирали і у районах Херсонщини. Підтримати мир в Україні прийшло близько 300 каховчан, повідомляє інтернет-видання «Каховські новини». Більшість городян тримали плакати з написами, що засуджували політику російського президента. Перед присутніми виступили і представники ініціативної групи «Каховки». Вони повідомили, що всі служби в місті працюють безперебійно. У Цюрупинську народні збори тривали недовго. Як свідчать очевидці, більшість чоловіків поїхали до Херсона допомагати захищати державні будівлі від можливих провокацій. Люди записувалися в загони самооборони і добровільно збирали гроші для цих потреб.
На території Генічеського району військових немає. Ситуація спокійна і всі служби працюють у звичайному режимі, повідомив виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Сайтумир Німитулаєв кореспондентам місцевого інформ-відеопорталу «Новий візит». Нагадаю, що видання «Обозріватель» опублікувало інформацію, нібито в Генічеському районі бачили невідомих військових, і це викликало паніку серед населення. Втім, Німитулаєв зазначив, що військові дійсно були, це був автомобіль військ ППО України, що базується у Мелітополі. Також 1 березня над Генічеськом на невеликій висоті пролетів військово-транспортний літак, ймовірно, Іл-86. За ним спостерігав кореспондент «Нового візиту». Літак летів з боку Криму на північ. Так низько великі літаки над містом не літали вже давно, зазначив кореспондент видання. Також зауважу, що на території Генічеська знаходиться навігаційна станція «Марс-75», на якій несуть службу російські військовослужбовці. Тим часом військомат Генічеська переходить на штат військового часу. Про це також новому візиту повідомив військовий комісар району Олег Авраменко. Нині ведеться докомплектування військовозобов'язаними. Поки що про повну мобілізацію не йдеться. Також стало відомо, що військові протиповітряної оборони України під 100 копаннями Генічеського району розгорнули свою техніку і несуть бойове чергування. Місцеві почали збирати гроші, аби закупити продукти для українських військових, щоб висловити їм свою підтримку. Учора вночі Херсонська самооборона почала виставляти пости на дорогах області, які ведуть до Криму. Це фото першого встановленого самооборонного посту. Про це повідомляє прес-центр Херсонської самооборони. Учора ж був організований і мобілізаційний штаб області. Очолив його керівник самооборони Херсонщини Денис Лошкарьов. Які функції покликаний виконувати штаб та яка наразі ситуація в області, говорили сьогодні у прямому ефірі на нашому телеканалі. Громадськість, надзвичайники, військові та правоохоронці об'єдналися заради спокою на Херсонщині. Нині в області діє мобілізаційний штаб, куди, власне, і входять представники цих структур. Такі дії, говорять, вимушені, оскільки область залишилася без керівництва. Необхідно було проявити зараз ініціативу для того, щоб сконцентрувати увагу на цій проблемі сьогодні вже і почати щось робити. Гості студії запевняють, на Херсонщині спокійно. Регіональна служба надзвичайних ситуацій працює в штатному режимі та забезпечена всіма необхідними засобами, тож готова в будь-яку хвилину прийти на допомогу. Робота в звичайному штатному режимі, без всякої паніки, весь лічний став пройшов інструктаж у тактичному поведінні і уходу від провокацій. Обласний військовий комісар Сергій Кока говорить, згідно наказу міністра оборони, частини Збройних сил України приведені у бойову готовність. Особовий склад готується провести 15-денні збори, але це не дає підстав для хвилювання. Тим більше, що мобілізація для військовозобов'язаних не оголошена. Що стосується мобілізації, мобілізації ніякої немає. Будемо казати, термін «мобілізаційний штаб» – це для мобілізації, будемо казати, своїх зусиль, для наведення, будемо казати, порядку в місті Херсоні, в Херсонській області, щоб підтримувати громадський порядок. Заспокоюють і СБУ-вці. На даний момент на території Херсонської області не помічено озброєних формувань, будь-яких політичних сил, злочинних угрупувань чи іноземних держав. Ситуація на Херсонщині стабільна і контрольована. Хочу зазначити, що військовослужбовці управління наказу щодо отримання бойової зброї не отримували. На сьогодні ми повинні дійти дипломатичних шляхів розв'язання політичної кризи в державі. І надзвичайники, і правоохоронці готові реагувати на будь-які звернення громадян. Останніх просять інформувати про всі надзвичайні ситуації, випадки агресії, сепаратистські прояви та інші, що загрожують національній безпеці України. Для цього у відповідних управліннях діють гарячі лінії. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Херсонській області, телефон 42-2701. Управління Служби безпеки України в Херсонській області, телефон 42-21-29. Є гаряча лінія і у мобілізаційному штабі. Телефони 32-11-00. Та 095-377-05-47. Захищати нашу область самооборонівці та активні херсонці готові були і від учора. В суботу на Площі Свободи вони також зустрічалися з проросійсько налаштованими мітингувальниками.
Євромайданівці змінили дислокацію. Вони не на звичному місці, а біля облдержадміністрації. Колись тут стояв антимайдан. Тепер вони захищають адмінбудівлю від захоплення проросійсько налаштованими мітингувальниками. Одні кричать «фашизм не пройде», другі співають гімн України і скандують «схід і захід разом». Між ними коридор міліціонерів. З першого погляду схоже на гру, хто кого перекричить. Віра Павлівна побувала на двох мітингах. Каже, з першого неушкоджена вийшла лише завдяки міліції. Когда начали кричать бандеры, фашисты, я говорю, объясните, что такое бандеры, что такое фашисты. Когда начали говорить неправду, молодые ребята, ну, один из них представился как глава Суворовской компартии, второй как представитель комсомола. Вот, и я хотела взять слово. Мне слова не дали. Меня начали толкать, меня начали пихать. Я, ребята, если вы, говорю, не фашисты, что же вы делаете? Люди и вышли на Майданы против этого режима. Больше ничего их не интересует. То, что сейчас играет на языковом барьере, это все чушь. Говорите дома хоть на китайском, как я говорю. Згодом проросійський мітинг розходиться, обіцяючи зібратися вже по обіді наступного дня. Мітинг Євромайдану лишень починається. Ще зранку до Херсона з Києва приїхав народний депутат України Юрій Одарченко. Він заспокоює людей і просить не панікувати. Недавно закінчився мітинг біля п'єдестала пам'ятнику Леніна. Людей, які приїхали з Криму, з Одеси, кажуть, з прапорами Російської Федерації. І їхня мета була провокувати тут відповідні дії в Криму, на Херсонщині, демонструючи, що начебто і Херсонщина підтримує стару владу. Сьогодні люди під адміністрацією зібралися для того, щоб показати, що Херсонщина підтримує нинішню владу в Україні, вона підтримує єдину Україну і не підтримує ніяких звернень нібито уряду Кримської автономії. Ми маємо інформацію, що з боку провокаторів можуть бути намагання захопити приміщення ОДА для того, щоб теж демонстративно свідчити, що обласна влада в Херсоні, херсонська громада підтримує сепаратистські настрої. Ми сьогодні провели відповідні заходи з міліцією, з самообороною. І хочемо запевнити всіх громадян в Херсонщині, що ніяких там спроб захоплення влади, проголошення сепаратистських настроїв на Херсонщині не буде. Кілька підрозділів Херсонської самооборони забарикадували будівлю облдержадміністрації, аби не допустити її захоплення та підняття російських прапорів. Саме така інформація поширилася ще зранку в інтернет-мережі. Кажуть, готові до будь-якого сценарію. Ми готові абсолютно к любым действиям. Наша задача основная – обеспечить спокойствие, охрану общественного порядка. Если будут какие-то провокационные действия, их локализовывать, задерживать людей, которые их делают, и сдавать в милицию, как бы действовать совместно с милицией. Был акт вандализма, когда были порваны фотографии погибших на Майдане людей, были растоптаны цветы. Это недопустимо. Я думаю, что это делали не, ну, люди, которые специально пришли это делать, чтобы спровоцировать конфликт. Мы сознательно уходим от конфликта, мы не желаем конфликта, не хотим его, и отряды самообороны Херсонщины, они даже себя как бы особо не обозначают сейчас, то есть люди находятся прежде всего в здании администрации, находятся сбоку, сзади, чтобы в случае конфликта помочь органам правопорядка його предотвратить. Готові до найстрашнішого і медики. Сьогодні вони прийшли на Майдан з власної ініціативи. Мы абсолютно аполитичны, потому что была информация о том, что могут быть столкновения людей, противостояния, и с целью оказания первой медицинской доврачебной помощи. То есть, чтобы уменьшить количество жертв. Сегодня, ну, я не знаю, по слухам были, что якобы были какие-то мелкие потасовки, но к нам никто не обращался за медицинской помощью. На відміну від інших регіонів України, у Херсоні сьогодні спокійно. Мітингувальники обмежилися лише образами і незначними сутичками. Втім, ситуація залишається напруженою. Усі пообіцяли на цьому ж місці зібратися вже у неділю.
Україна з новим урядом. Таке рішення було прийнято Верховною Радою у четвер, 27 лютого, як і передбачалося, прем'єр-міністром став Арсеній Яценюк. Його підтримав 371 народний депутат. Перед цими людьми стоїть серйозне завдання в такий непростий час зберегти цілісність України та подбати про її економічну безпеку. Свої подальші кроки новопризначений уряд виклав у програмі дій, яку затвердила Верховна Рада, у документі 23 пункти. Зокрема, Кабінет міністрів задля отримання кредиту МВФ без вагань піде на підвищення тарифів на газ для населення та урізання соціальних програм. Про непопулярні заходи, яких вживатиме Кабмін, розповів сам Яценюк. Він підкреслив, що пом'якшення умов надання кредиту МВФ годі очікувати, але виходу немає. Україна зараз знаходиться на межі політичного та економічного колапсу. У Верховній Раді економіти почали з себе і підтримали законопроєкт щодо скасування та обмеження депутатських пільг. У пояснювальній записці зазначено, що метою документу є відміна невиправданих переваг, наданих чинним законодавством народним депутатом України, порівняно з іншими категоріями громадян, досягнення більшої соціальної справедливості. Бурхливими у Херсоні були не лише вихідні дні, а й увесь тиждень, що минає. У понеділок губернатор Микола Костяк пішов у відставку. Цього вже давно вимагали активісти Майдану. Як все було, бачили і наші кореспонденти. Настрої були по-справжньому революційні. І навіть не всі з присутніх на Площі Свободи здогадувалися, які пристрасті вирують у стінах держадміністрації. Коли наша знімальна група опинилася у приймальні губернатора, колишній очільник області Борис Сіленков показував щойно написану заяву про добровільне складення повноважень Миколою Костяком. Я думаю, що після того, як сьогодні в Тюрюпінську керівництвом області була дана оцінка, що владу захватили бандити, да? Це визвало бурну реакцію демократичних сил області. Тому сьогодні зайшла група активних людей в адміністрацію. Ми попросили Миколу Михайловича написати заяву стосовно звільнення з нами посади. Така заява написана. Я в тому числі тут знаходжусь в цій будівлі, я тут працював. Я знаю, що таке виконавча влада, я знаю, що таке відповідальність. Тому я в якійсь мірі гарантую і сьогодні, наскільки це можна, да, координую певні тут гарячі голови, щоб тут не рушилося майно, ніхто нікого не ображав і не було будь-яких, да, там провокацій і проявів якогось насильства. Після того, як сьогоднішньої заяви пана Костяка, якщо так можна визначити, цією людиною, яка заявила, що жертви на Майдані – це терористи, я вважаю, що ця людина не має більше права знаходитись у цьому зданні державному і керувати нашою областю. Борис Сіленков запропонував голові облради Віктору Пелху взяти на себе повну відповідальність за забезпечення нормальної життєдіяльності області. До дискусій, що відбувалося у холі адміністрації, доєдналися лідери місцевого Євромайдану, у яких були свої пропозиції. Зараз у нас буде відбуватись спілкування з Віктором Пелехом. Я вбачаю, що Віктор Григорійович також повинен написати заяву про складення своїх повноважень голови обласної ради, скликати сесію і щоб було обраний новий керівник, нове керівництво обласної ради. З метою недопущення будь-яких провокацій, з метою збереження майна територіальної громади, цей час спільно з правоохоронними органами загони самооборони Херсонщини беруть контроль над будівлею і забезпечують громадський порядок, збереження майна. Через те, що з центру немає конкретних призначень, присутнім було складно дійти консенсусу. Кожна сила мала свої аргументи, які для решти були непереконливими. Власне бачення того, що відбувалося всередині адмінбудівлі, висловив і Микола Костяк. Ті події, які сьогодні відбувалися, це, я не скажу, що беззаконня, це дуже м'яко було сказано. Це сьогодні безпреділ, в прямому смислі цього слова. Ці представники, які сьогодні зайшли і виступають від імені народу, які представлені зовсім маленькою кількості. За цей час, який я працював, мені не соромно. Навпаки, було зроблено дуже багато хороших діл, яких було не зроблено при той владі, який був і Басакевич, і Сіленков. Подальше перебіг подій, далі без коментарів. Ганьба!
Звільненням Костяка не обмежились. Відставки цього вечора вимагали у Віктора Пелиха, голови обласної ради. Щоправда, виявилось, що ні екс-губернатор Борис Сіленков, ні екс-депутат обласної ради В'ячеслав Босакевич абсолютно ніякого відношення до Майдану не мають. І ніяких повноважень Майдан їм не надавав. Активісти попросили обох залишити депутатську кімнату, де, власне, йшли перемовини з головою обласної ради. З облдержадміністрації вони вийшли у супроводі самооборонівців. Щодо Віктора Пелиха, тримався він до останнього. Ні в цей, ні наступного дня заяви не написав, мотивуючи це тим, що на дану посаду був обраний депутатами. І саме вони мають вирішити на сесії обласної ради, чи буде він надалі очолювати її. Депутати вирішили. 27 лютого відбулася чергова сесія Херсонської обласної ради. Ще до початку обласної сесії на порозі з'являються люди з плакатами. Із надрукованих лозунгів їх вимоги очевидні – розкриття злодіянь влади, покарання беркутівців, відставка голови обласної ради Віктора Пелиха. Згодом усі проходять всередину. Активісти налаштовуються на роботу – блокувати сесію, а замість 32 питань порядку денного поставити на голосування єдине – про відставку. Поки люди збираються, один з присутніх не витримує напруження. Чоловікові стає погано. Про нього дбають медики. Інші ж проходять до сесійної зали. Голову обласної ради зустрічають вигуками «Відставка» і «Ганьба». Одразу ж блокують вихід. Пленарне засідання розпочинають з хвилини мовчання. Одні затамовують подих, інші ж продовжують скандувати. Згодом розпочинають сесію. Для участі у її роботі зареєструвалося 57 депутатів. Отже, засідання визнано правочинним. Першим виступає депутат облради Леонід Волосковець. Більшість присутніх його промову підтримує. Учитывая ситуацию, которая сегодня сложилась, а вчера не знаю, чем сказали, что мы договорились, скажем, с подходящей властью здесь, и как мы вопрос решили. И как бы на сегодняшней сессии должно быть все тихо, нормально, спокойно, и просили поддержать свою кандидатуру. А вот я вам заявляю, не верю я вам, и многие присутствующие коллеги, которые здесь есть, я думаю, они об этом скажут. Зараз у нас основна и єдина проблема в нашій персоні, як і взагалі по Україні, це проблема влади. Влада, яка, починаючи з Януковича, починаючи з Верховної Ради, починаючи з Кабінету міністра, з силовиків, з прокуратури, з місцевих рад, повинна покаятись перед власним народом і повинна піти геть, бо цього зараз вимагає народ. І ми тут, Херсонщина, теж вимагаємо повну перезагрузку влади на Херсонщині. Під час сесії 25 депутатів заявили про вихід з партії регіонів і запросили усіх охочих долучитися до новоствореної нефракційної групи «Громадська ініціатива Херсонщини». Дали слово іще діючому голові обласної ради прочитати заяву про звільнення. Я голова обласної ради Віктор Пелик, законно обраний 70% громадян Херсонщини, під тиском групи людей, кілька сотень чоловік. Написав заяву про складання своїх повноважень. Дякую за роботу всім депутатам. Більшість присутніх не влаштовує формулювання «під тиском». Вони вимагають його замінити на «добровільно», аби з часом уникнути можливості повернення чиновника на свою посаду. Віктор Пелих категорично відмовляється. Тим часом на сесійному моніторі з'являється червоний напис «Сесія неповноважна» через відсутність кворуму. Та все ж депутати голосують. За відставку Віктора Пелиха – 51 голос із 57. Вже екс-голова залишає залу пленарних засідань, та сесія триває. Головуючою на сесії обирають Неллі Голубенко. У залі хаос. Криками вирішують, що робити далі – голосувати лише за нагальні питання або ж перенести засідання. Згодом домовились зробити перерву аж до 4 березня. Зранку на сесії обласної ради, ввечері на площі. Сьогоднішній день херсонських майданівців виявився насиченим. Не без допомоги депутатів їм таки вдалося змусити голову обласної ради Віктора Пелиха піти у відставку. Люди вимушені були просто прийти, показати свою позицію Херсонського Євромайдану і запропонувати йому добровільно скласти повноваження. Ви знаєте, просто було дуже неприємно дивитись, коли буквально протягом години його запевняли, що він не буде більше, не має морального права очолювати
звільнити цю обласну раду. Ну, Віктор Григорович зрозумів все, написав заяву, але все ж таки, ви знаєте, таких от відвертих слов вибачення, відвертих слов покаяння, на жаль, ми від нього не почули. Активістка Херсонського Євромайдану Неля Голубенко, саме вона сьогодні головувала на сесії. Каже, місія відповідальна, найбільше боялася не підвести людей, які їй довіряють. Дуже тремтить все всередині, коли це берешся за таку завідомо важку справу, але її треба робити, хтось повинен її робити. Я сподіваюся, що при підтримці громади, при підтримці депутатів, які врешті-врешт зрозуміли, от сьогодні я побачила, що незважаючи на свої політичні партії, незважаючи до якого вони представляють, люди врешті зрозуміли, що якщо вони не будуть працювати на народ, на громаду Херсонщини, їх от так само змусять написати заяву і піти геть. Неля Олександрівна говорить, до наступної сесії є час для формування обласної ради нового формату. Я знаю, що формуються нові міжфракційні об'єднання, буде інший формат абсолютно обласної ради. 4 березня на сесії обласної ради активісти планують висунути свого кандидата. Прізвище не називають, єдине, в чому запевняють, його підтримає увесь Майдан. Головою обласної ради стане той, кого підтримає Майдан. Це однозначно. Буде розглядатися кожна кандидатура і в кінці кінців вийдемо на якесь, сподіваюся, що вийдемо на якесь консолідоване рішення. Усі свої дії активісти обговорюють щовечора на площі Свободи. Тарас, наприклад, зі своїми друзями тут з першого дня Майдану. Хлопець говорить, сьогоднішніми подіями в країні і в області, зокрема, задоволений. Вважаю, що це перший крок до розбудови нашої області і до змін на краще. Люстрація влади на Херсонщині триватиме і далі. На черзі міська рада. Завтра активісти Майдану на сесії вимагатимуть переформатування влади Херсона. Гучні звільнення та відставки цього тижня. Окрім очільників регіону, заяви про звільнення написали заступник голови облдержадміністрації Ганна Пономаренко, а також голови Каховської, Каланчацької, Білозерської, Цірубинської райдержадміністрації. Було звільнено з посади прокурора області Костянтина Свіденка. Керівник управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Херсонській області генерал-майор Олександр Мазілін подав рапорт про відставку. Колектив служби збирався висловити йому недовіру. Голова Ради підприємців при облдержадміністрації, депутат Херсонської обласної ради від партії регіонів Ігор Бзежицький склав повноваження, про що й заявив на сесії. Свої дії пояснив тим, що не може більше бути депутатом, оскільки партія регіонів практично припинила своє існування. Хвиля люстрації прокотилася і районами. У четвер у Каховці на сесії зняли мера міста Олександра Карасевича. За це рішення проголосувала більшість присутніх депутатів. Вже екс-мер Каховки Олександр Карасевич такі дії назвав протизаконними і вимагатиме справедливості в суді. Прежде всего, хочу прокоментировать ряд неправдивих сообщений, які розповсюджуються офіційними СМІ. Я не був на сесії в Харкові. Многие из вас видели меня в этот день на митинге возле Дома культуры районного, а потом возле памятника Ленина, которые пытались снести в ночь. Я не вышел из партии региона. Не партия и более миллиона ее членов виноваты в том, что произошло. Виноваты конкретные люди, которые, я думаю, понесут законное наказание. На сегодняшний день партия очистилась так, что остался я один в этом здании член партии региона. Я со своей стороны тоже буду идти на выборы и обязательно сделаю все для того, чтобы вам пришлось отвечать за свои поступки перед избирателями. Того ж дня вирішили грати за чесними правилами громада Цюрюпинська. Аби виразити недовіру міській владі, зібрали позачергову сесію. До чого домовились і які рішення прийняли, дивіться далі у сюжеті. Жаркий четвер і у Цюрюпинську. Чи не вперше сесійна зала ледь вміщує усіх охочих висловити свою позицію щодо роботи міської влади. Керівництво повинно піти в відставку з моральної точки зору. Василь Фадієвич. Громада вимагає. Не треба рахувати, скільки членів цієї громади. Не треба зараз займатися будь-якими розрахунками. Це чисто політичний хід і чисто такий, знаєте, моральний вихід. Хоча б у пам'ять тих, хто загинув. Сесія розпочинається. Перше питання порядку денного – оцінка подіям, що відбувалися у столиці 20 лютого. Цюрюпинськ засуджує злочинні дії екс-президента України Віктора Януковича. Сесія міської ради вирішила рішуче
засудити злочинні накази, що призвели до людських жертв у результаті розгону маніфестації Євромайдан та 18-12 лютого року у місті Києві. Я з честю носив звання члена партії регіонів до тих пір, поки не сталася ця ескалація напруження і не пішло братовбивство. Я першим в районі виступив за саморозпуск партії регіонів. Питання, які порушували присутні, різні. Від тих, хто фінансував та відсилав автобуси на антимайдан до Києва з сиротами та бюджетниками. Та чому депутати мовчали до 25 лютого і саморозпускаються лише зараз? Що ви робили? До 20-го, до 20-го, навіть до Грушевського, коли там многі наші були, ребята, яких ви називали екстремістами, коли приходили люди, дівчатки молоді з парнями, стояли в вогні, навіть 19-го числа, яких ви, чому ви раніше не вийшли, це удобно дуже. Після довгих обговорень перейшли до питання, задля якого, власне, і зібралися – довіряти чи ні нинішній міській владі. Слово бере мер Тюрюпинська Василь Плотніков, каже, погодиться з будь-яким рішенням сьогоднішнього засідання. Мені теж хотілося б знати, що думають депутати про мене. І якщо вони вважають за непотрібне моє перебування на посаді, я сьогодні складу повноваження і мої заступники, і ми чесно підемо додому, а інші хай приходять і працюють краще. В присутності громади в результаті таємного голосування депутатський корпус залишив на посаді діючого мера Василя Плотнікова та його заступників. Довіру діючому меру висловили 23 з 31 присутнього в залі депутата. У Новій Каховці пішли за іншим сценарієм. Тут планують створити першу в Україні позафракційну міську раду. Таку інформацію оприлюднили кореспонденти Херсонських вістей. Зокрема, мер Нової Каховки Володимир Коваленко повідомив, що вступав у партію регіонів виключно для того, щоб отримати гроші на розвиток міста. Ситуація у Херсоні. Виконуючи обов'язки Херсонського міського голови, секретар Херсонської міської ради Зоя Бережна передбачала, що майданівці на черговій сесії вимагатимуть її відставки. Тому події попередила і сама порушила це питання. Депутати її рішення підтримали, як все відбувалося, бачили і наші кореспонденти. Під вигуки «Ганьба» Зоя Бережна заходить до зали. Сесію розпочинає спокійно, з посмішкою на вустах. Після традиційних процедур, реєстрації, гімну і оголошення заяв зачитує власну. Враховуючи заяву секретаря Херсонської міської ради Бережної Зої Яківни про складення повноважень, відповідно до пункту 3 постанови Кабінету міністрів про внесення змін до порядку видачі винагороди державним службовцям, вирішили взяти до відбору на факт дострокового припинення повноважень секретаря міської ради Бережної Зої Яківни виконавчого органу здійснити всі виплати відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Прошу підтримати заяву. Депутати голосують. Рішення прийняте. Втім, виявилось воно нелегітимним, оскільки необхідні процедури проведені не були. Довелося створити лічильну комісію та провести таємне голосування. Та навіть після цього в залі спокійніше не стає. Охочих виступити від громадськості багато. На сцену виходять навіть ті, хто ніякого відношення до активістів Майдану не має. Таких самооборона виводить під руки. Майданівці ж закликають депутатів зібратися і обрати нового секретаря міської ради. Не слухайте нікого, хто сіє хаос. Город не може залишитися без руководства. На всіх лежить дуже висока відповідальність. Особливо висока відповідальність в цей час лежить на депутата міського совету. Запропонованих кандидатур дві – Володимир Миколаєнко, голова фракції «Батьківщина», та депутат від «Удару» Андрій Гордєєв. Без довгих обговорень депутати голосують. Більшістю голосів секретарем Херсонської міської ради стає Володимир Миколаєнко. Він же виконуватиме і обов'язки Херсонського міського голови. На цьому новообраний секретар сесію завершив, аби після обіду зібрати нову. В перерві спілкується із журналістами. Я розумію, що ситуація дуже важка, тому що якщо в державному кошику в бюджеті немає жодної копійчини, то казати про міський бюджет, який постійно обкрадався, який постійно забирали наші кошти з державного казначейства.
казначейству, я розумію, що є великі проблеми. У нас також буде команда таких, знаєте, як нас назвали танкістами, камікадзами на цьому Майдані. Ну, це не головне. Головне, що ми не маємо ніякого морального права залишити місце сьогодні без влади. На наступній сесії депутатів менше, як і сторонніх спостерігачів. Втім, вона легітимна. Депутати приймають рішення по питаннях порядку денного в основному соціального спрямування, а також кілька кадрових питань. Заступники Херсонського міського голови Володимир Ярошевський, Віталій Кузьмін та Сергій Черевко також написали заяви про звільнення. Щоправда, без посади залишився лише один з них – заступник з питань ЖКГ Віталій Кузьмін. За таке рішення проголосували 52 депутати. Інші ще працюватимуть, принаймні, до наступної сесії точно. Володимир же Миколаєнко виконуватиме обов'язки Херсонського міського голови до 25 травня поточного року. Саме цього дня за рішенням парламенту відбудуться вибори мера у Херсоні. Верховна Рада України призначила позачергові місцеві вибори у зв'язку з достроковим припиненням повноважень міських голів не лише у Херсоні, а й у Чернівцях, Миколаєві, Одесі, Ніжині та Саках. 25 травня ми обиратимемо і президента України. Таке рішення прийняла Верховна Рада. У вівторок, 25 лютого, в Україні стартувала виборча кампанія з дострокових президентських виборів. І з цього дня й до 30 березня можуть висуватися кандидати в президенти як партіями, так і самостійно. Для реєстрації кандидата необхідно внести грошову заставу в сумі 2,5 мільйона гривень. Останній термін подачі документів у Центральну виборчу комісію для реєстрації кандидатів у президенти – 4 квітня. Усього за місяць торгово-розважальний центр «Фабрика» розпродадуть, бо він якимось чином пов'язаний з родиною Януковича. Саме така інформація останнім часом активно циркулювала містом. Байдужими до цієї теми не залишилось і саме керівництво ТРЦ. Журналістів зібрали на прес-конференцію. Підтвердили чи розвіяли чутки, знає Анастасія Соболєва. ТРЦ «Фабрика» розвінчує міфи. Центр не продаватимуть, працівників не звільнятимуть та працюватимуть у звичному режимі. «Фабрика ніколи не мала ніякого відношення прямого, косвенного к сім'ї или к самому екс-президенту бывшему Віктору Януковичу. Это первое. Второе, фабрика не продавалась, не ведется переговоров о ее продаже ни с украинскими, ни с иностранными компаниями. Это второе. То есть она остается собственностью украинской компании «Будхаус Групп». Третье. Фабрика работает в обычном режиме. Фабрика не планирует разрывать действующие договора, не планирует перезаключать действующие договора, не планирует изменять условия действующих договоров, не планирует сокращать сотрудников или проводить еще какие-то другие там чрезвычайные меры. Вони аполітичні і ні до якої партії відношення не мають. Чому їх пов'язують з родиною екс-президента, не розуміють. Група компаній «Будхаус Груп» була і залишається власником торгово-розважального комплексу. Вони працюють у 7 регіонах України та такі чутки поширюють лише на Херсонщині. Эти слухи появились в Херсоне и касаются относительно только херсонского объекта, то есть не в любом другом городе, где мы работаем, а мы работаем во Львове, в Киеве, в Харькове, в Запорожье у нас 2 объекта, в Черкасах. Ни в одном из этих городов нас никогда не связывали с принадлежностью к какой-то политической партии или непосредственно к семье Януковича. Но в Херсоне почему-то эти слухи появились. Откуда они появились? Для мене залишається загадка. Розвіяли міф і про те, що херсонські підприємці масово покидають фабрику. Да, у нас є якась ротація, якась текучість, це там єдиничні случаї, але вони зв'язані з тим, що деякі орендатори не в состоянии по каким-то причинам дальше работать, не тянут арендную ставку там, и так далее, и так далее. То есть это было, есть и будет. Никаких массовых у нас расторжений договоров нету. Вы можете пройтись, посмотреть, все арендаторы работают. Ніякого розкуркулення та націоналізації фабрики, про яке так часто говорять херсонці, не буде, запевнив керівник Народної самооборони Херсонщини Денис Лашкарьов. Вони діятимуть у межах закону. Любые незаконные действия, которые будут осуществляться под видом Херсонской самообороны, это осуществляют либо криминальные элементы, либо провокаторы. Любые действия Херсонской самообороны координируются с правоохранительными органами, прежде всего с милицией, которая занимается охраной общественного порядка. Обо всех действиях самообороны сообщаются органы внутренних дел.
На фабриці спокійно, усі працюють у звичному режимі. Нині готуються до проведення на своїй території чемпіонату світу зі спортивного бального танцю. Щодо розширення, Максим Гаврюшин говорить, п'ятої черги не буде. Обіцяють збудувати аквапарк, втім коли – не уточнюють. Верховна Рада прийняла постанову про звільнення 23 політичних ув'язнених. У цьому списку є і херсонський студент Андрій Наливайко, який підозрювався у вбивстві співробітника міліції. Вже у вівторок ввечері хлопець вийшов із херсонського СІЗО. Втім, таке рішення Андрія та його адвоката влаштовує не повністю. Вони вимагають реабілітації. Хлопець написав заяву до Генеральної прокуратури з вимогою поновити розслідування, аби довести свою непричетність до вбивства міліціонера. У п'ятницю під стінами МВС України в Херсонській області зібралися мітингарі, які виступили проти корупції в ДАІ, органах внутрішніх справ та прокуратури. Організатором цієї акції став журналіст з Херсона газети «Дорожній контроль» Віталій Косенко, проти якого було порушено дві кримінальні справи з обвинуваченням у втручанні в діяльність співробітника МВС. Чого добилися люди, які прийшли на мітинг, далі у сюжеті. З 11-ї години під будівлею обласного управління внутрішніх справ збиралися учасники мирного мітингу. Саме на слові «мирний» акцентував увагу усіх присутніх організатор акції Віталій Косенко. На мітинг прийшли люди, які прагнуть бачити ДАІ без корупції та хабарів на дорогах. Саме цією тематикою і займається інтернет-видання «Дорожній контроль». Підтримати всіх тих, хто виступає проти хабарництва, приїхали і жителі з Миколаєва, Одеси та Запоріжжя. Ми не даємо взяток, так це чи ні? Ми не даємо взяток. Ми проти корупції в ДАІ, в частності. Ми проти корупції серед сотрудників правоохоронних органів. Окрім цього, головна мета зібрання та вимога мітингарів, аби представники керівництва ОМВС в області вийшли до них та пояснили, в чому обвинувачують Віталія Косенка, проти якого заведено дві кримінальні справи. Просто хочемо, щоб к нам вийшов один із руководителів і об'яснив, в чем все-таки смысл, в чем состав преступления у меня? То есть есть оно или нет? Потому что ни один адвокат, который защищает меня, так и не понял, в чем состав преступления. Хотелось бы, чтобы вышел и объяснил вот людям, которые меня смотрят, которые меня поддерживают, мне объяснил лично. Що і як? Чому? Вимоги мітингувальників не залишили без уваги. Їх почули. І через деякий час до них вийшов перший заступник начальника УМВС України в Херсонській області Євген Тимофєєв. Так, щоб зняти цей питання, в настоящее час, я думаю, вже підписано постановлення в прокуратурі о його прекращенні. Тобто, це... що зі сторони... потерпевшей стороны было написано заявление о том, что они не против прекращения уголовного преследования. В связи с этим был поставлен вопрос о его прекращении. Учасники митингу залишились задоволені почутою інформацією та домовились цього ж дня зібратися ще, але вже під стінами прокуратури, аби і надалі відстоювати свої права. Кадрові перестановки тривають. На Херсонщині новий головний міліціонер – полковник, ударівець Михайло Фабрін. Сьогодні міністр внутрішніх справ України звільнив з посади начальника управління МВС в Херсонській області В'ячеслава Писаренка, який обіймав цю посаду не більше 2 місяців. Нагадаю, Михайло Фабрін очолює обласну організацію «УДАР», багато років працював на Херсонщині та Криму. З 2007 по 2008 рік очолював Ялтинську міліцію. Правління Херсонської обласної організації Національної спілки журналістів України прийняло звернення до керівників всіх працівників засобів масової інформації, у якому говориться, що події останнього часу, які відбулися, продемонстрували незбориме прагнення українців жити у вільній країні. Прикро і боляче, що за це довелося дорого заплатити життями багатьох людей, які, виборюючи свободу, загинули на Київському майдані Незалежності та в інших містах України. Однією з причин цих трагічних подій, говориться в зверненні правління журналістської організації, стало нагнітання протистояння в суспільстві, маніпуляції менталітетом жителів Сходу, Півдня, Центру і Заходу. І в цьому, на жаль, не другорядну роль відіграли засоби масової інформації, сторінки яких рясніли замовними матеріалами. –
мають. Вони сіяли у суспільстві розбрат, закликали протистояти бандерівцям, фашистам та іншим інакомислячим українцям. Часто змінюючи керівників державних і комунальних засобів масової інформації на своїх слухняних виконавців, місцеві можновладці грубо втручались в редакційну політику, цензурували матеріали. Та якщо державні та комунальні ЗМІ друкували деструктивні темники під тиском влади, то в незалежних засобах масової інформації це робилося за гроші. Правління обласної журналістської організації закликає всіх керівників засобів масової інформації області, журналістів, переосмислити своє місце в боротьбі народу за право жити в країні, де мають панувати загальновизнані людські цінності. Процеси, які відбуваються сьогодні в державі, в тому числі і наступні вибори президента, вимагають від журналістів особливої відповідальності за правдиве інформування людей. Спокуса заробити великі гроші на замовних, упереджених матеріалах не може брати верх над інтересами суспільства і країни в цілому. Незалежно від форми власності засобів масової інформації, говориться у зверненні, нас повинна об'єднати сьогодні спільна мета – сприяти своїми виваженими конструктивними матеріалами зниженню градусу протистояння в суспільстві. Маємо працювати на регіональне примирення, збереження цілісності України. Нинішня влада потребує об'єктивного інформаційного забезпечення балансу між потребою справедливості і духом компромісу. Будьмо гідні нашої великої місії слугувати правді і українському народу, говориться у зверненні. Це було звернення правління Херсонської обласної організації Національної спілки журналістів України до керівників всіх журналістів засобів масової інформації. У п'ятницю виповнилося 9 днів від страшної події у Києві, коли від снайперських куль полягли десятки неозброєних людей, увійшовши до історії як Небесна Сотня. Цього дня у Херсоні в Святодухівському кафедральному соборі правили панахиду за загиблими у кривавому політичному протистоянні. Молилися за героїв і наші кореспонденти. Священники запалили свічки і прочитали молитву. Молилися за людей, загиблих, поранених і вцілілих. Очолив службу архієпископ Херсонський і Таврійський Іоанн. Згідно благочестивої православної традиції, в цей день, як і пізніше в 40-й день, ми звершуємо панихіду за всіми загиблими, за тими, хто віддав своє життя за наше краще майбутнє. Згідно звернення Священного Синоду Української Православної Церкви, на протязі всього Великого Посту звершуються і будуть звершуватися такі поминальні молитви щодня. Особливо сьогоднішній день, в 9-й день після тої страшної трагедії і в 40-й день. І тому ми сьогодні звершили таку молитву, заупокійну молитву, і віримо, що Господь почує нашу недостойну скромну молитву, як і молитву всієї церкви, і оселить душі тих, кого ми сьогодні поминали у своєму небесному царстві. Ще на початку політичних протистоянь у Святодухівському кафедральному соборі облаштували аналой – спеціальне місце для молитви за мир в Україні. І не лише сьогодні, а й будь-якого дня тут можна звернутися до святих заступників з проханням вберегти нашу державу від війни. То, що у нас відбувалося неделю назад, и мы наблюдаем и сейчас события не очень хорошие, что люди гибнут. Просто молимся о каждом погибшем человеке. Даже очень плохо, что так происходит. Народ должен жить в мире. Просто чем больше разрозненней будет народ, тем его легче будет, наверное, победить. И в духовном смысле, ну и вообще. Мне очень жалко этих ребят, которые погибли. Значит, мы хотели, чтобы было в нашей стране все нормально, чтобы не воровали, чтобы власть была народная. Я очень скорблю по погибшим. Сам бывший военный, понимаю прекрасно, что у нас действительно надо, чтобы было все хорошо. И очень большое спасибо этим ребятам. Дай Бог им на небесах, все было нормально. Мы молились, и все молились, и сейчас молимся за них, за всех невинно убиенных. И все то зло, которое сейчас, я думаю, с Божьей любовью, оно победит. И будет у нас все в мире и хорошо, но это надо все пережить. Такі ж поминальні молебні сьогодні проходять у багатьох церквах країни. Також люди не перестають молитися за мир і чекають того світлого дня, коли за нього вже можна буде дякувати.
Сьогодні прощена неділя. Традиційно цього дня просять вибачення перед оточуючими та Богом. Дуже важливо не тримати в серці злоби і очистити його від негативу, адже в понеділок починається Великий піст, час переосмислення. Простіть і ви мене. Такими були минулі 7 днів, і завтрашнього дня за всіма подіями стежитимуть мої колеги з інформаційної програми «Таврійські новини», а ми зустрінемось наступної суботи. До побачення!